Доброго дня, це програма «Актуальна» з Асіфом Алієвим. Мій гість – голова Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Айдер Ходжа, селям алейкум, дякую, що ви завітали до нас, що погодились на інтерв'ю. Алейкум селям, дякую, що запросили. Вітаю всіх глядачів, згідно нашої традиції, миру вам усім. Айдер Ходжа, крайній раз я вас бачив на похоронах кримськотатарського воїна Іскендера Неметулаєва, і війна дійсно збирає дуже багатьох синів та доньок України. От, якщо вам відомо, скажіть, будь ласка, от скільки наших з вами одновірців наразі воюють за нашу Україну? Я завжди кажу, що точної статистики немає, на жаль. Ми можемо тільки приблизно міркувати. Є у нас окремий спецпідрозділ Крим. Спочатку окупації Криму 2014 року. Він створився після окупації. Він працював в форматі добровольчого батальйону, а зараз він вже офіційний спецпідрозділ Крим. І наскільки мені відомо, навіть у них зараз є сторінка в Вікіпедії, і там зазначена цифра 50 осіб. Це наскільки мені відомо, але краще перевірити. По-друге, є інший батальйон. Це раніше у нас був на кордоні з Кримом батальйон на чолі Джахана. Вони теж зараз офіційно якось переформатувались. Там скільки кримських татар. Це я кажу там, де вони сосредоточені. Там скільки мені невідомо. Але я завжди кажу, з початком повномасштабного вторгнення в Україну після 24 лютого ми вже провели 2 свята. Це Рамазан пройшов і Курбан пройшов. І ми, як зазвичай, Курбан м'ясо не роздавали людям, вірянам, мирянам. Тобто так. А ми вирішили зробити тушковане м'ясо, бо йде війна. І наші бійці, у них є потреба в халяль-м'ясі, особливо, якщо це мається на увазі про нуль. Консерви, це дуже зручно. І ми окремо зробили дизайн, домовились, сертифікування провели, там ці фабрики, все це окремо зробили. Там 2 партії ми зробили, десь приблизно до 5000 банок. І ми все це роздали. Майже там є якісь залишки на складах у нас. І я на це спираюсь. У нас немає точних даних. Я кажу, як мінімум 1000, як мінімум, до 5000. Спираючись на такий наш досвід. Це як мінімум. І, на жаль, у нас велика біда, то що кримських татар дійсно медійно не можна побачити. Вони ховають свої ліця, вони бояться, бо є родичі в Криму. Багато воюють. Але медійно так вийти, виступити, багато хто каже, ні, не буду. Тому що є там загрози? Так, є загрози. Так. І це, якщо деякі люди кажуть, деякі прості українці мало воюють кримських татар. А я завжди кажу, порівняння проводжу. Як міркувати? Хто сильніше, слон чи муравей? Розумієте? Все відносно. На початок повномасштабного вторгнення скільки було спеціалізованих бійців в лавах ЗСУ? Порахуйте. Скільки населення України? Порахуйте. Скільки відсотків? Порахуйте. Скільки кримських татар загалом, якщо ми це кажемо, 300 тисяч, кажуть 350 тисяч. Порахуйте потім, скільки кримських татар воюють. Це я не кажу, ми не розмовляємо про якість, про те, що бійці-мусульмани, вони завжди, це інша справа. Особливо, якщо ми кажемо про кримських татар, які опинилися тут, і які вже, в принципі, для них війна почалася з 2014 року. Я завжди це кажу. Це, насправді, війна почалася вже 9 років тому назад. Тобто, мотивації, альхамдулілlah, у нас з мотивацією все в порядок. І навіть якщо 350 тисяч – це всіх, хто живуть в Криму, а ще тут 50 тисяч десь. Тобто це дуже велика сума, якщо подивитися через проценти. Це воно один в один приходить. Я навіть сів, порахував, в процентах воно 1 к 1 приходить. Якщо так міркувати. Але я не відрізняю, я завжди кажу, кримські татари – це частина нової української політичної нації. І мені завжди не подобається, коли починають поділяти, казати кримські татари, українці, щось якось так.
Це якісь, попахує якимись такими російськими наративами. Угу. Це інша справа ще у нас є. Це опір. Опір. Як ми бачимо український Крим? Добре, іншалlah, у нас буде зброя. Ось після візиту Байдена тут, за що йому велика подяка, і всьому американської нації, і всьому Западу за допомогу Україні. Ми розуміємо, що це питання часу. Але ж, як ми бачимо український Крим? Без кримських татар його неможливо уявити. Крим без кримських татар. Тому опір України в Криму – це кримські татари. І от ви казали про консерви, які відправляли на фронт. От мені цікаво, от як наші з вами одновірці можуть на фронті, як вони там слідують за своїми релігійними зобов'язаннями. Тобто, чи маєте можливість там, може бути, читати намаз, там, абдест, от є якісь там нарікання, може якісь. Це війна, які можуть бути нарікання на умови, на те, на це і тому подібне. І якщо ми міркуємо про іслам, в ісламі взагалі все просто. Не можеш молитися стоя, молись сидя. Не маєш можливості молитися сидя, молись лежа. Це як я кажу про мирний час. Угу. Про воєнний стан там окремо є кораничний аят, як робити, наприклад, колективну молитву під час загроз і тому подібне. Тому в ісламі все це продумано ретельно до деталей. Тому, альхамдулілля, якщо людина вважає себе мусульманином і вона соблюдає, тому він знайде спосіб. Якщо немає води, взяти омовіння, наприклад, чи гусель. Це для тих, хто розуміє, що таке гусель, абдест і тому подібні речі. Угу. Можна взяти таємум. Це Тобто в ісламі піском, теж продумано. Будь-якою чистою поверхністю. Хлопок, протерли руки до локтей, протерли ліцо і все, у вас є і абдест, і гусель. Тому, як то кажуть, ліж би було желання. Якщо є бажання дотримуватися сурово правил, настанов ісламу, якщо ми кажемо про намаз, це дуже легко і просто. То я закликаю всіх вірян, всіх мусульман, особливо кримських татар, щоб вони цього дотримувалися, бо вони, коли там знаходяться, є велика вірогідність того, що вони загинуть, а загинути біля намазу, біля цього міцного зв'язку з Богом, це дуже прикро. Мене душа болить. Тому я закликаю. І там, коли людина там, насправді у неї є можливість міркувати про Бога. Тому що там, якщо ми кажемо про війну, насправді війна – це 15%. Остальне все – це очікування. Очікування. От є, що у нас капеланська служба, мабуть, вони також там їжджають на фронт, якісь дають там поради, правильно? Цим нашим мусульманським воїнам. З капеланської служби у нас в Україні, в принципі, тільки це починає розвиватися і становитися на якісь такі рельси. Був прийнятий закон про капеланство, він був презентований. Навіть тоді до цієї презентації, яка пройшла, до речі, тут, в центрі Києва, в Софії, там було нагородження імамів, всіх релігійних діячів, які приймали активну участь в допомозі і ЗСУ, і в евакуації мирному населенню. Там за нашим поданням теж отримали нагороди наші імами, зокрема Київської області, там Львова, Луцька і тому подібне. Але ми все повинні розуміти, все це початок в Україні. Тільки все це починається. Тобто є закон, він повинен доопрацюватись, бо там дуже багато таких нарікань на цей закон. Я мовно кажучи, про оформлення капеланів. Условия, вимоги і тому подібні речі. По-друге, це анкетування, яке було провело, квоти і тому подібне. Тобто, якщо так обобщить, то можна сказати, що все в процесі. Все в процесі. У нас, альхамдулілля, є вже де-факто наш капелан.
шейх Сулейман, я про це казав і на брифінгу в Укрінформі. Іншалла будуть інші. А вам вдалося побувати от при фронтовій зоні, зустрічатися з мусульманами? На зараз в мене було таке бажання, але мені завжди кажуть, ні, Айдар-Ходжа не потрібно. Ні, Айдар-Ходжа не потрібно. Інший раз. І до сих пір я не побував прямо на нулі. Але в мене такий намір є теж їздити, навіщати, як мінімум. Бо бійці завжди потребують в тому, щоб поруч була така релігійна людина, яка б вдохновляла, воодушевляла і тому подібне. От ви казали, що капеланська служба нещодавно була створена. І взагалі, от, як ви гадаєте, за цей рік, як змінилося ставлення українського суспільства до мусульман нашої країни? Воно завжди було позитивне, в принципі, плюс-мінус. Тобто, мені журналісти, коли питали і питають про це, як ви тут, як мусульмани, живете в українському суспільстві, я кажу, дуже класно, проблем нема. Є певні практичні потреби, да? Мечеті мало. Але так, щоб були якісь утиски і тому подібне, навпаки. І, до речі, коли ми розмовляли з цими російськими полоненими, це ж теж привертає увагу. Один з них це в першій бесіді каже, я дійсно вірив, що я прийшов тут, звільняти Україну. Він казах, сам мусульман. Він це щиро каже. Двоє других мовчали, а ці щиро казав. Киргизстан, корінням, але громадянин Росії. І коли ти кажеш, добре, де тут утиски? Тут мусульмани. От я вам показав йому наші проєкти діючі, да? Що ми спокійно можемо тут в центр виходити на Хрещатик, ставити свою палатку, ставити книги, до речі, російською. До війни був більше спрос на російськомовний Коран, загальну літературу про іслам, якщо ми кажемо про релігійні свободи. Будь ласка. А після війни навпаки стало. Тобто ця агресія російська, вона навпаки привела до того, що люди почали, навіть ті, хто вважав себе російськомовним, відчувати такий негатив та ненависть. Ми ще повернемося до питання полонених. Чому я питав про ставлення? От Росія запускає до України дрони «Шахед», що перекладається як «мучник за віру в ісламі». От як, за вашою думкою, як з цим потім боротися? Тому що дуже такий негативний сенс тепер при цьому слові у українців. Так, ми все прекрасно розуміємо, хто такі Ірани, хто такі шиїти. Взагалі, багато сунітів вважають, що якщо ми кажемо про фанатичних шиїтів, що вони далекі від ісламу. Я зараз не беру робити громкі заяви з приводу того, що вони вийшли з ісламу чи ні. Але шиїзм у нього багато таких відветвлень, да? І тому у шиїтів це окремо взагалі, окремо. Дуже багато є різного сунітами. Це по-перше. По-друге, шахед, вони його назвали шахед, тому що так назвали. І що вони так назвали? Хай називають так, як хочуть. Але ми кажемо не шахед, а шахід, іншаллах. Треба пояснювати. І, до речі, правильніше, вірніше перекладати слово шахід, не мучник за віру, а свідок за віру. Бо слово шахід, воно етимологічно происходит від коріння шахада. Бо надо шахадет гелер. Шахадет гелер, свідетельствувати, свідок за віру. Тобто той, хто покинув цей мир, перейшов в інший мир за віру. І саме цих обстрілів і ракетних обстрілів, я думаю, що багато постраждалих мечетів, правильно? В Маріуполі, є у вас якась статистика, скільки мусульманських таких культових споруд стало? Точної статистики у мене немає, але ми точно знаємо, в Сєвєродонецьку зруйнована мечеть. В Маріуполі постраждала мечеть.
І всі ці мечеті, вони не були підпорядковані нашому духовному управлінню, тому я не можу сказати. Да? У нас багато громад, які опинилися під окупацією, це в Херсонській області. Там окупація пройшла дуже повільно, як ми знаємо, бо було дуже багато зрадників серед українських, хоча ж кримські татари попереджали. Меджліс кримського татарського народу попереджав про це. Але війна, в будь-якій війні, як то кажуть, є хайр. Як то каже Аллах Субхану в своїй книзі, якраз таки в контексті джихаду, да, боротьби за істину, за правду, що, быть може, ви будете вважати, що це неприємно для вас, але в цьому є добро для вас, розумієте? Це в контексті джихаду, це сура 2. І тому ця війна стала таким відорозділом, да, у всіх народах, будь то серед українців, багато колаборантів там, які просто здали, як був здан Крим у 2014 році, коли кримські татари прийшли, казали, дайте нам зброю, ніхто нічого не давав. І там, коли спокійно зайшли, да, окупували. І тому, я кажу, там вони просто окупували, саме мечеті, молитовне приміщення не постраждав, але там одразу ж почалися гоніння. Гоніння на всіх голов наших громад. Всі голови наших громад пройшли через це. Я не закликав покидати місця до тих пір, я казав це кожному голові нашій громаді, поки ти відчуваєш, що ти там можеш залишатися, залишайся. Але як тільки ти будеш відчувати, що є загроза твоєму життю, тоді у тебе є право евакуватися, це твоє право. Гоніння це вони подавалися тортурам, їх били? Це відоме училище в Генічеську, підвал. Там, як відомо, пройшов український мітинг. Ці мітинги організовували активісти кримські татари. Зокрема, і члени нашого Меджлісу, і вони пройшли це через переслідування. Долучалися до цього активно члени наших громад. І тому вони потихеньку почали виявляти цих активістів, в тому числі голів наших громад. Якщо ми кажемо про конкретний приклад, це приклад Рустема Асана. Його взяли, він їхав в Генічеськ, затримали в підвал. Тобто там процедура одна і те ж. Мішок на голову, наручники і потихеньку починають бити. Б'ють поруч в кімнаті. Це вся бесіда, є відкрите інтерв'ю на наших ресурсах. Можна подивитися, воно доступно в інтернет-просторі. В окремій кімнаті питають питки інших людей. І все, і задають питання. Чи ви причетні до Азова, чи ви причетні до правого сектора, чи у вас є якийсь зв'язок з Меджлісом, чи є зв'язок з нами, тобто з Духовним управлінням Мусульман Автономної Республіки Крим. Ось такі стандартні питання. Приймали участь чи ні, а потім б'ють, тиск, кажуть, так, все, в кінці дають тобі папір, кажуть, підписуй, будеш з нами співпрацювати. І берете орієнтацію на Крим, на цього колаборанта, Еміра Аблаєва, будете працювати от там. І все, стандартна процедура. Через це папір пройшов теж Дільшот наш, він там залишився. На жаль, з ним зв'язку немає, бо я розумію, чому немає. І Мелітопольська громада теж зв'язок немає, але там залишились. Везде одна і та ж ситуація. Я думаю, під цими тортурами мусульмани можуть, наприклад, десь погодитися, аби зберегти своє життя. Я думаю, при релігії це дозволено, правильно? Чи я помиляюсь? І щоб зберегти своє життя, так. Звісно. Окей, друзі, от ви казали про полонених, і в мене теж таке питання. От було, здається, декілька відео з ними, де ви з ними спілкувалися, навіть читали намаз, вони були позаду вас. Тобто ви були як імам. От якщо не говорити про це відео, а поза камерою, після цих зйомок, от як ви думаєте, чи вдалося переконати їх в тому, що ця війна це зовсім не джихад, і вона неправильна з того боку, щоб російські мусульмани воювали проти нас? Всі питають про це.
А як можна відкрити серце людини і побачити там, що ж там вийшло? Ну, Аллаху алям. Всевишній краще знає. Наша задача любої людини, яка призиває до істини, до правди, особливо релігійної людини, це казати чисту правду істину. Казати є відверто, щиро і все. Як Аллах Субхану каже в своїй книзі «Іннама алейка аль-балаг» своєму посланнику. О, Мухаммад, на тебе тільки те, щоб ти доніс. Те ж саме від нас требується, бо ми те ж саму справу робимо, що і посланники. Ми посланники посланників. Ми завжди так кажемо. І все. А прийняв він, не прийняв. Якщо ви питаєте про мої суб'єктивні почуття, то так, дійсно. Цей киргиз, наприклад, який щиро казав, я прийшов сюди воювати і тому подібне, у нього от щось там произошло. І навіть є повторне інтерв'ю з Золкіним у нього, тобто, його обличчя показують, і навіть вони таку плашку зробили, де написали там після розмови з муфтієм. Тобто це відчувалося. Да. І, до речі, він там розповідає, оцей киргиз, що він молив Бога про те, щоб Бог показав йому шлях. Тобто, коли він прийшов сюди, до того, як опинився в полон, розумієте? І він це просив, і якби Аллах Субхану йому зберіг життя, він потрапив в полон, потім приїхав в мечеть, порозмовляв, і потім про це розповідає. На жаль, я його судьбу не знаю, що там. І ми повинні розуміти, всі ці люди, вони дуже залякані. Вони все прекрасно розуміють. Завтра, післязавтра. Тобто, якщо вони підуть на обмін, там та сторона, що буде з ними робити, що вони там будуть робити. Вони про це думають. У них там теж є родини і тому подібне. Я їх ні в коєму випадку не виправдовую. Багато глядачів кажуть, це ж не люди. Так, вони злочинці. Так, все це прекрасно розуміють. І іслам завжди судить по зовнішньому. Так, вони злочинці. Ми кажемо, вони злочинці. Вони повинні отримати те, що вони повинні отримати. І навіть ви казали, що якщо ви прийдете до мене з автоматом, якби у мене була б зброя, ви б воювали. Так, вірно. Я зрозумів, от релігійні діячі в Росії, там православна і також, скажімо так, в лапках мусульманські колеги, вони стверджують, що це джихад, що треба воювати, якісь там гомофобія, що в Україні там типу ЛГБТ-спільнота, тобто тут неонацизм. Як би ви пояснили б, що це не так, що це війна проти України, це зовсім не джихад? Це дуже цікаве питання. І тут дуже все просто. Дуже все просто. До речі, майже всі муфтії, вони зробили колективну таку заяву, винесли колективну фетву і підписали, що СВО, як вони це називають, вони навіть війною це не називають, є джихадом. І там вони, якщо почитати оці їхні колективну заяву, колективну фетву, так називаємо, вони там всі спираються на тексти про захист рідної землі. Розумієте? І, тобто це всі ті ж самі аяти, коли ми, мусульмани України, тут в Україні, кажемо, що наша війна – це війна за правду, тому що ми боронимо свою власну землю. А вони спираються на ті ж самі тексти, кажуть, ми напали на Україну, тому що вона б напала на нас. Тобто це просто брехня в чистому вигляді. Один в один. Це виправдовування ідеології рашистської. І все. Це тут дуже просто, насправді. Дуже просто. От ЗМІ писали, що припічники або в принципі, сам Рамзан Кадиров погрожував вам. От ви особисто отримали якісь дзвінки або там через соціальні мережі повідомлення від нього чи його там наближених? Альхамдулілля, ні. І дай Аллах, що не отримую. Дай Аллах. Але, мало хто знає,
на мене було особисте переслідування до початку повномасштабного вторгнення. Це якраз було до 2021 взимкою. Я тоді про це офіційно писав, була заява во всі служби, і СБУ, і прокуратуру, і ДБР, і тому подібне. Я все це прив'язав до політики. Якраз був накал і ескалація. І ми все прекрасно розуміємо, що у нас тут в Україні не було все так гаразд. Ми бачили, що трапилось з СБУ, як там все переформатувалося, наскільки підозр було пред'явлено для багатьох. Я кажу, якщо ми кажемо і міркуємо про СБУ. Тому що це відверте було переслідування. Відверте переслідування мене особисто. А як Дві це? автівки. Тобто за вами слідкували дві автівки? З 6 години ми вже це помітили на камерах. У мене була нарада, і після 11 ночі я це зрозумів, що це автівка зі мною. Я трохи попітляв дорогою додому. Я прекрасно розумію, що людина, яка живе на цій вулиці, вона не буде їхати таким шляхом. Я до такого висновку прийшов, і я чітко зрозумів, що це машина зі мною. І потім я вже повів їх до Києва, бо я живу за місцем Київ, неподалік. Потім викликав друзей, щоб вони на зв'язку були. Потім їх провели через камери. І потім було зіткнення таке. Просто розмова на високих тонах, але люди не приховували своє обличчя. І ми навіть знайшли одну людину. Це один із шаленої тройки чи п'ятерки, які вийшли в історію України як тітушки. Там я не пам'ятаю ім'я. Це знову ж є на офіційних сторінках наших. На моїй Фейсбуці, сторінці і тому подібне. І просто ці розмови все закінчилися, я так розумію, так? Да? Була заява, потім якби ця людина набрала мене, сказала, що вона мене переплутала і хоче вибачитись. І все цим закінчилось. А потім після рік почалося повномасштабне вторгнення, війна почалася вже відверто. Я зрозумів. От якби перед вами сидів би зараз Рамзан Кадиров, що б ви йому відповіли на всі ці погрози, які там він озвучував? Я якби не думав про це. Аллах алям, це важко уявити собі, щоб він був поруч. Не знаю. Але я завжди кажу, навіть у кожного убійці, а він є убійця, є завжди можливість покаятись. Мабуть, теж закликав його до покаяння. Бо така, що може казати людина, яка вказує іншим людям, показує світ істини. Я б сказав, щоб він покаявся, закликав би, мабуть, його до цього. Коли, на вашу думку, ми повернемо Крим? Ви знаєте, коли мене обрали муфтієм, це був 17-й рік, на першому мітингу в Генічеській, біля кордону, в своєму виступі я сказав, Крим буде звільнений, іншаллах, з дозволу Всевишнього через 8 років. Я тоді провів аналогію з поверненням Мухаммада саллаллаху до Мекки. Ми знаємо, що Мухаммад був вигнаний з Мекки. І він оселився в Медині. А після 8 років пройшло відкриття Мекки. Він повернувся до Мекки. Без війни, до речі, там не було війни. Тобто вони якби капітулювали, да? Я казав, через 8 років ми повернемося в Крим. І рівно через 8 років почалось повномасштабне вторгнення. Я кажу, що Крим вже звільнений. Це питання часу. Питання часу. На початок повномасштабного вторгнення я казав, війна буде либо 3 місяці, либо 3 роки. Якщо за 3 місяці вона не закінчиться, то вона буде продовжена 3 роки. Мабуть, Аллаху алям, Аллах краще знає, що ми зараз от якраз доходимо до середини, ще середина, ще 1,5 роки чи більше, рік пройшов, да? Ще 2 роки. Не буде все так швидко. Ми повинні розуміти, що
що ця війна вже далека не російсько-українська. Ну, далеко. І поки Росія не повернеться на свої кордони історичні, Московію не перетвориться, оце зло, воно ніколи не закінчиться. Воно через 5, 10, 15 років, я не знаю, знов повернеться. І знов буде оце. Те, що бачив весь світ. Війна проти людяності. Це справжнє обличчя руського міру. І от останнє питання. 2 роки тому ми з вами також зустрічалися, робили інтерв'ю, і це було напередодні місяця Рамадан. І саме зараз також через місяць же, наступає цей священний місяць. От що би ви побажали мусульманам України? Готуватися до Рамадану, завжди думати про те, як бути корисним в цій боротьбі. Кожний на своєму місці. Не кожен повинен воювати. Хтось повинен воювати на інформаційному фронті, хтось на духовно-релігійному. Бо релігійна дипломатія – це окремий фронт роботи. Хтось гуманітарно допомагати, хтось дійсно воювати, бо Аллах Субхану ва Тааля йому це дав. Ці здібності, талант, бажання і тому подібне. Тому кожен, завжди, коли ми пишемо новину, завжди ми закінчуємо фразою «Наша боротьба триває». Мається на увазі до перемоги іншого. Або, якщо Аллах побажає, Він забере нас до себе. Звісно. Побачимо ми цей момент перемоги. Не побачимо, це вже від Аллаха. Готуватися, уповати на Всевишнього. Зараз місяць Шаабан вже почався. Шаабан – це ж особливий місяць. Тобто Пророк сам казав про цей місяць, що цей місяць багато людей відносяться до нього халатно. Пророк в підготуванні до Рамадану постився. Кожен може поститися зараз. Бере приклад з Пророка готуючись до Рамадану, якщо він спроможен. Якщо не спроможен, можна не поститися, бо це не є фарт. І насправді місяць Рамадан, дуже багато битв мусульмани отримували. Якщо ми смотримо на історію ісламу, історію пророка, життєопис пророка Мухаммада, то побачимо, що можна и воевать, и поститься. То есть, если человек находится на нуле и не может поститься, то у него есть оправдание прервать пост и воевать. Вот так. Друзі, дякую, що завітали до нас, що прийняли наше запрошення. Дякую за запрошення. Да. Разом.